Вітаємо вас, возлюблені у Христі, брати та сестри, на черговому випуску телепрограми «Духовне джерело». І сьогодні в нашій цій студії для вас працює наш гість, протерей Георгій, та я, протерей Серафим. Доброго дня, отець Георгій. Добрий день, отець Серафим. Знаєте, часто в нашому житті буває так, що для нас, православних християн, наша віра є рідною з самого дитинства. Ми виховуємося в православній традиції нашого народу, і вона здається для нас зрозумілою, постійною і однаковою. І ми, напевно, дуже рідко замислюємося над тим, як же проявляється наша віра в інших народах, в інших континентах, в інших націях. Зрозуміло, що з догматичної точки зору кожна віра, вона має, будується на певних догматах, певних принципах, певних засадах, які не можуть бути порушені незалежно від того, де вона проповідується. Да? Тобто це як фундамент віри. Але в той же час Господь милостивий, Він не нав'язує нам щось, в що ми повинні сліпо вірити, а навпаки намагається підійти до кожної людини, знайти підхід до її серця, щоби навчити її саме живій вірі. І саме через любов та вільну волю привести людину до Бога. Тому ми часто можемо бачити, як в різних народах їхній шлях до спасіння проходив в різних, скажімо, традиціях богопізнання. Саме тому в нашій сьогоднішній телепереграмі ми би хотіли поговорити про різноманіття православ'я в світі. Поговорити про те, скільки ж нас, православних християн, і яка їх велика різноманітність. На яких континентах, в яких націях, в яких народах ми можемо зустріти наших во Христі братів та сестер, і ціною якими зусиллями, стараннями яких людей ця спасительна віра була там проповідана. На мою думку, це дійсно цікава тема, і я пропоную почати. Тому перше питання в мене саме до вас, отець Георгій, як до історика. Чи могли би ви нам коротко розповісти про те, скільки ж взагалі православних християн в нашому світі? Як, можливо, вони розташовані? Та коротко про ієрархічну будову нашої церкви. Ну, ви знаєте, точної кількості православних християн в світі не знає ніхто. Але, за різними оцінками, їх нараховують від 250 до 300 мільйонів чоловік. Переважні більшості – це слов'янські країни, і також із неслов'янських країн, країни, де домінує православ'я, треба назвати Грецію, Кіпр, Румунію, ну, практично, да, є багато православних, наприклад, в Казахстані. А так, переважно решта країн, де домінує православ'я, це саме слов'янські країни. Саме слов'янські країни. Відносно того, що будови православної церкви ієрархічної, ви знаєте, якщо порівняти, наприклад, православну церкву з церковою римокатолицькою, є велика відмінність. Чому? В римокатолицькій церкві глава церкви – Папа Римський. Його рішення носить форму закона. З іншого боку, православній церкві немає одноосібного лідера або одноосібної церкви, яка би от вирішувала питання за всіх. Всі рішення православній церкві приймаються соборно. Православна церква на сучасному етапі – це сукупність багатьох церков, канонічно визнаних, які канонічно визнані одна іншою. Це, щоб ви зрозуміли, 9 патріархатів, багато помісних церков, автономних церков. Не будемо якби на цьому концентрувати свою увагу. Тим не менше, мова про що йде? Мова йде про те, що рішення по тим або іншим питанням, важливим для православ'я, має прийматися соборно всіма церквами. Якщо воно соборно, одноголосно, не вирішено всіма церквами, то воно не вважається прийнятим. От у цьому велика відмінність православ'я, наприклад, з тою ж самою Римо-католицькою церковою. І, знаєте, це важко, звичайно, зробити, легше, правда, в одному центрі прийняти рішення, ніж договоритись, наприклад, 13 чи 15 церквам. Але з іншого боку, це теж є уроком любові, тому що потрібно знаходити спільну мову, потрібно десь поступатися в різних питаннях.
Добре, дякую вам за відповідь. Тобто ви вважаєте, що, в принципі, православні люди представлені майже у всіх народах, майже на всіх континентах нашого земного шару в тому чи іншому пропорції? Ну, абсолютно вірно. Справа в тому, що з кінця 19 століття почалася масова імміграція населення Центральної і Східної Європи на різні континенти. Насамперед, це була Північна Америка, трохи менше Латинська Америка, Австралія, навіть країни Африки, Азії. Всюди була імміграція з тих країн, які є серцевиною православ'я. І тому ми бачимо велику, наприклад, українську діаспору в Канаді, де було і є багато православних, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії, в Аргентині, в Бразилії. Всюди ми бачимо, що люди, які йшли свої батьківщини, емігрували з неї, вони несли на нові місця віру своїх предків. І тому там досить багато зараз православних. Крім того, вони не тільки несли її, будемо говорити так, от самі з собою, але вони її досить активно розповсюджували. І в ті ж самі, наприклад, в тих же самих Сполучених Штатах Америки зараз нараховується понад 10 мільйонів православних. Але якщо ми, наприклад, візьмемо статистику і порахуємо наявність там українців, росіян, сербів, болгар і так далі, вона може не співпасти. Тобто їх може бути менше, да, а кількість православних більше. Це про що говорить? Про те, що така, ну, православ'я приваблювало багатьох людей, не лише слов'ян, або грузинів, або греків, людей багатьох національностей вже в ті часи. Дякую за відповіді. І бачите, в ній ви зазначили дуже цікаву річ, що все ж таки більше православних людей в наших народах і саме в наших слов'янських народах. От як на вашу думку, чому саме вони так близько сприймають Христову віру і так віддано їй служать, що саме в них ми бачимо найбільше кількість православних? Ну, тут є декілька моментів. Перш за все, це склалося історично. Чому? Ви знаєте, проповідь християнства на той момент йшла з двох центрів. Це ще була єдина церква до 1054 року з Риму і з Константинополя. Але відмінність у проповіді була. Чому? Проповідь Римської церкви йшла на латинській мові. Практично до початку ХХ століття латинська мова, вона домінувала у богослужінні Римо-католицької церкви. Вона була незрозуміла багатьом слов'янам, і тому досить важко було їм прийняти віру у тій формі, в якій її пропонувала Римська церква. Натомість Константинопільська церква дозволяла богослужіння на слов'янських мовах. Але як це сталося? Знаєте, ну, не просто так, от прийняли рішення, ну все, давайте будемо служити. Ні. Імператор звернувся до одних з найбільш освічених людей свого часу і духовних, це святі Кирило і Мефодій. От, вони після довгих молитв, посту, утворили, ну, сказати штучно, це неправильно, богослужебну церковно-слов'янську мову. Чому? Вона не використовується в повсякденному спілкуванні, і в цьому, мабуть, її сила. Чому? Тому що, знаєте, от вона обличена тих багатьох недоліків, які має наша отака звичайна мова. Це сленг, це там різні некультурні вирази і так далі. Цього в церковно-слов'янській мові немає. Це по-перше. А по-друге, вона є загально зрозумілою для більшості слов'янських народів. Тобто її можуть зрозуміти і в Сербії, і на Україні, і в Болгарії. І це була одна з основних причин, чому слов'яни так радо прийняли православну віру. Плюс треба ще додати, знаєте, от коли святий ранопосний князь Володимир приймав православ'я, він посилав послів різних країн для того, щоб вони подивились різні віри. Ми знаємо історично, йому пропонували свою віру прийняти і іудеї, і мусульмани, і з Риму приходили посланці, але він зупинився на православ'ї, мотивувавши це тим, що воно більше підходить до духу руського, тодішнього давньоруського народу. І дійсно воно так і є. Ви бачите, що, наприклад, якщо порівняти статистику, це теж, коли імператор Карл Великий приблизно в кінці 7-го, початку 8-го століття насаджував християнство серед німецькомовних народів, от, наприклад, серед племені саксів, там загинуло біля 25% населення, які не хотіли категорично приймати християнство.
У нас немає такої статистики. Були певні бунти, певні виступи, але все ж таки ми можемо сказати, що загалом та ж сама Київська Русь прийняла християнство відносно мирно. І воно дуже швидко війшло в, як кажуть, і побут, і в душу тодішнього слов'янського народу. От ми бачимо по погребінням, практично з 10 століття, з кожним століттям збільшується наявність християнських символів в погребіннях. Тобто, а це відіграє, на нашу думку, велику роль. Тобто народ прийняв всією душою нову віру. Розумієте? Зрозуміло, так. Да. І я впевнений, що нам і нашому народу цим треба дуже дорожити, тому що в наш час це велика милість Господня бути носіями істинної православної віри. Але зараз я пропоную все ж таки повернутися до нашої теми і поговорити про православну традицію в інших національностях, в інших країнах, в інших менталітетах цього світу. І особливо звернути увагу на те, як вона була там принесена і проповідана. Тому що, на мою думку, любов, а отже і Бога, неможливо нав'язати насильно. Як от ви говорили про царя, да? Який пробував це зробити через біль, через страждання людей. Господь в своїй любові, в своєму смиренні, він ніколи не переступить через вільну волю людини. Він завжди буде намагатися знайти той підхід до серця людини, щоб прийняття цієї віри, живої, справжньої, істинної віри, дійсно йшло від серця людини і в любові до Бога і до самої людини. Знаєте, я пам'ятаю одного разу, як наш дорогий владика Фьодор розповідав історію про людину святого життя, якого багато хто з нас, напевно, знає, читав його труди. Це митрополит Антоній Сурожський. І про те, як він одного разу проповідував для хіпі, для людей от такого плану, які в цей час дуже швидко розвивалися. Тобто він вирішив прийти до них на зібрання. І прийшов не в монашеському вигляді, як єпископ, прийшов в шортах із гітарою. І почав співати їм християнські пісні. Після того, як їх це дуже зацікавило, він вже проповідував їм, що для нього, саме для нього, значить Христос, значить православ'я. І на наступний день половина із цих людей прийшли вже до нього в православний храм. На перший раз це здається якось неможливим. Як можна було в Англії, в одній із найбільш консервативних країн того часу, митрополиту, якого знали і поважали всі, проповідувати саме в такій формі? Але якщо ми заглибимося трошки глубже, то ми побачимо, що саме ці люди по-іншому його би не почули. Тобто він знайшов той шлях, як можна було хоча б їхню половину, а це вже велике, привернути до християнства. На мій погляд, це ніби образ Ісуса Христа, який, будучи Богом, змирився, взяв нашу плоть, став людиною для того, щоб ми його почули на нашому рівні. Спустився до нас для того, щоб підняти нас до рівня духовного. І в цьому, я вважаю, є велика милість Господня і великий прояв, яка має бути істинна проповідь християнства. Тобто не та проповідь, яка щось нав'язує, яка до чогось змушує, а навпаки проповідь, яка готова смиритися, спуститися, приклонитися до людини для того, щоб потім разом з цією людиною встати і піти в духовному світі. Ну, ви знаєте, в контексті вашого слів хотів би додати, що митрополит Антоній Сурожський – людина дійсно унікальна. По-перше, він не англієць, він взагалі російський білий емігрант. І жив він не в Англії спочатку, жив у Франції, був лікарем практично до 40 років. От. А вже потім він прийняв монашество і його відправили в Англію по послушанню. Тобто людина в зрілому віці почала все з нуля. От. Але це перша частина, да, от, як кажуть, такої інформації про нього. З другого боку, дивіться, людина з одної парафії утворила цілу єпархію. Тобто, дивіться, один прихід. Ну, що таке один прихід? Да, були в нього якісь прихожани, але утворити цілу єпархію по всій Англії – це вже серйозна річ, розумієте, в чужій, незнайомій країні.
де було відносно мало, до речі, тих же самих емігрантів. Більшість з них було у Франції, в Німеччині, в других країнах, Сполучених Штатах, в Англії було менше. От. Однак йому це вдалося. Чому? Ну, згідний з вами, саме завдяки любові. Більше того, коли йому пропонували допомогу, що владика, так от є з багатьох інших країн, вам готові дати гроші, побудуйте там храми і так далі, він казав, ні, ми будемо гроші збирати самостійно в нашій на наших приходах для того, щоб ніхто не міг нам дорікнути, що ми церква якась зовні. Ми є церква англійська, він хоч і повільно, але будував храми, будував монастирі, і дійсно оця його єпархія, вона існує до сих пір. Тобто, да, це такий зразок правильної проповіді християнства і зразок живої віри, згідно з вами. Правильно підходить до людей, в першу людей, чергу, да. В яких Англія була дуже різноконфесійна в цей час. Да? Було багато представників різних конфесій, і він знайшов той підхід, щоб дійсно їх об'єднити і привести до Христа. Він дійсно бачив в кожній людині як образ, образ Ісуса Христа, образ Пресвятої Богородиці, і намагався тихо, акуратно, через проповідь любові привести цей образ до досконалості. Дійсно цікава людина, але вже як ми заговорили про ці народи, можливо, ви нам щось цікаве розповіли про проповідь православ'я, православної традиції в Сполучених Штатах Америки, наприклад. Ну, ви знаєте, в Сполучених Штатах Америки перша проповідь православ'я відбулася ще в 18 столітті. І дивним чином, в 18 столітті проповідь йшла не зі сходу Сполучених Штатів, Нью-Йорк, Бостон там, чи Вашингтон, а з крайнього заходу, з Аляски. На той момент це була частина Російської імперії, і туди йшли, будемо говорити так, православні проповідники, які навернули у православну віру багатьох алеутів і представників других американських корінних народів. Тобто, ця проповідь, вона стосувалася більше, бачите, от корінних народів, ніж, власне, американців нинішніх, сучасних. А вже в 19 столітті, коли почалася масова імміграція, от дійсно тоді вже ця проповідь мала успіх і на сході Сполучених Штатів Америці, і на Заході. І тому ми вже говорили, що зараз там понад 10 мільйонів православних християн. Ну, знаєте, хотів би виділити серед проповідників, їх було багато, але я би хотів виділити двох. Один з них – це наш земляк, святитель Сан-Франциський, Шанхайський, архієпископ Іоанн Максимович. Чим він цікавий? Після революції 17-го року він тікає з батьківщини, попадає в Югославію, яка тоді радо приймала емігрантів, і стає, приймає монашество і стає викладачем в Охрідській духовній семінарії. Там, до речі, він значить, окормляв багато наших закарпатських священиків, тому що наші закарпатські хлопці йшли туди вчитися. Наприклад, певний час він був духовним наставником нашого відомого старця Мукачівського Василія Проніна. Вони вели переписку, це достоменний факт. Але згодом доля переводить його у Францію, де теж він проводив себе досить так цікаво. В римо-католицькій семінарії священника спитали, що от вже святих немає. Студенти. Він каже, ну як немає, от подивіться, по Парижу ходить святий Іван Босий, його так називали. От чому? Тому що він знімав черевики, коли йому казали, отче, одіньте черевики. Він каже, добре, і вдягав їх на шию. Таким чином він змирявся, багато людей з нього сміялося, але він намагався змиритися, змирити свою плоть, свою гординю. Ну це був його шлях, це був такий його шлях. Далі його доля перекинула в зовсім інший регіон світу, в Китай, в Шанхаї, де він теж прославився ділами милосердя. Знаєте, на той момент в Китаї теж було перенаселення і голод, крім того, що було перенаселення. І багато людей просто викидали на смітник, якщо в сім'ї народжувалися доньки. А він ходив, збирав дівчат по смітниках, виховував їх в спеціальному такому дитячому пансіонаті, і багато з них стали православними згодом монахинями. Здавалося, бо тут він мав досить таку великий успіх в Шанхаї, але тут до влади в Китаї приходять комуністи, він тікає на Філіппіни і вже з Філіппін попадає в Сполучені Штати Америки. Що цікава річ, на місці того табору біженців, де він був, постійно були тайфуни. Поки там був Іван Шанхайський, тайфунів не було. Як тільки людей з табору забрали, буквально через досить короткий час прийшов тайфун і знищив той табір вщент.
І от вже в Сан-Франциско він починає проповідь. Знаєте, от що таке проповідь святої людини? Він не був, не дуже добре володів англійською мовою, але розумієте, наявність святої людини, просто її наявність, присутність в певному місці – це вже є формою проповіді. В майбутньому відомий американський, корінний американець, місіонер Серафім Роуз, проповідник православ'я в Америці, він розповідав свій шлях до православ'я, як він проходив багато релігій, як шукав себе. І одного разу він і своїм другом Германом Подмошенським попали на службу до святителя Іоанна. І оця одна служба повністю перевернула його життя. Він починає цікавитися православ'ям, згодом стає православним монахом і проповідником православ'я. Тобто присутність просто цієї святої людини, вона вже дала такий імпульс. Це ми говоримо про тих людей, котрих ми знаємо. Але ж є іще багато живих людей, котрі ми не знаємо, коли бачили, котрі бачили владику, і котрі дійсно завдяки йому стали православними. Да, друга людина, на яку хочу звернути увагу, це старець Єфрем Філофейський, він же Єфрем Аризонський, апостол Америки, учень видатного грецького старця Йосипа Ісихаста, який попав в Америку, теж в Америку в зрілому віці, йому вже було понад 60 років, не знаючи англійської мови, він проповідував на грецькій, а йому перекладали. Але знову ж таки, його проповідь – це не були слова, це були справи. Відтоді людина в незнайомому місці, на чужому континенті, утворила в Сполучених Штатах Америки і Канаді 19 чоловічих і жіночих монастирів. Хочу звернути увагу, богослужіння в них іде на грецькій мові, це була його вимога, але вони повні англомовними американцями. Чому? Що їх туди приваблює? Ну, приваблює їх туди благодать Божа. Якби не було благодаті Божої, не йшли би вони в ті монастирі. І американські, власне, священники дуже дивувалися, кажуть, ми робили все для того, щоб людей навернути в храми, і не могли цього зробити. А от він, ну, грубо кажучи, зовсім чужа людина для Америки, привернув так багато людей. Привернув чим? Своїм прикладом, своєю молитвою. До речі, відносно Сполучених Штатів Америки, хочу теж зауважити таку цікаву інформацію. Країна досить така цікава і багато, країна багатьох протилежностей. З одного боку, саме в Сполучених Штатах Америки зафіксована найбільша кількість злочинів в світі. З іншого боку, 40% американців, за даними статистики, регулярно відвідують храми. Не обов'язково православні, і католицькі, і протестантські. Ну, щоб ви зрозуміли, про що йде мова, в Англії така статистика – це 1%. У нас на Україні 3-5, ну до 10% більше не зустрічав. А так, в середньому від 3 до 5% українців регулярно відвідують храми. Тобто не просто зайти там записку записати чи, наприклад, свічку покласти, а саме відвідувати храми. От. І от тому в Сполучених Штатах Америки досить благодатний такий ґрунт для проповіді істинної віри. Що їм обом, на мою думку, вдалося. Тому недаремно, наприклад, того ж самого Єфрема Аризонського, вже так його називають апостолом Америки. Така цікава ситуація. Так, дійсно, це, бачите, велика милість Господня. Рахуйте, людина, яка навіть не вивчила повністю англійську мову, змогла заснувати 19 монастирів. Да, це феноменально. І в цьому, знаєте, проявляється, на мою думку, сама суть православ'я, в його глибокій духовності. Тобто не місіонерство просто, не сухе богослов'я, не книжні знання привернули людей до Бога, а глибока духовність людини, її святе життя, її молитва і її духовна практика. Знаєте, подібно до цього, я пам'ятаю, як колись мене вразила проповідь християнства в Японії. Країна, яка зовсім інша, яка зовсім відрізняється від нас. Люди з іншим менталітетом, люди з іншим сприйняттям світу, з іншою культурою, з іншою традицією. Країна самураїв, країна поклоніння імператору. А сама історія православ'я в цій країні починається з прибуття туди молодого іеромонаха Ніколая Касаткіна, майбутнього рівноапостольного Ніколая До. Коли він туди прибув в 1861 році, йому було всього-навсього 25 років. І він уявляв собі Японію як прекрасну невісту, яка очікує його, очікує проповіді християнства і з великою любов'ю прийме це вчення.
Але коли він туди приїхав, то зустрівся зовсім з іншим. Зустрівся з чужою країною, в якій була громадянська війна, з країною, в якій убивали чужоземців, країною, в якій за проповідь християнства була передбачена смертна кара. І взагалі християнську релігію вважали якоюсь варварською, і тих людей, хто були її послідувателями, відповідно, варварами. І от в цих умовах йому прийшлося проповідувати Христа. Як раніше, пізніше він писав в своїх щоденниках, що дійсно один Господь знає всі ті муки, які йому прийшлося перенести в цій країні за час свого проповіді. Але він зрозумів, що якщо він не зрозуміє, не навчиться мови, не зрозуміє традиції, культури країни, то він не зможе там нічого зробити. Він зрозумів, що знов-таки християнство неможливо нав'язати ззовні, нав'язати силою. Його можна преподнести тільки зсередини. І перші 8 років свого служіння він присвячує вивченню японської мови, культури, традиції. Він настільки ненаситно це робить, що за один раз міняє по 2-3 викладачі, тому що один викладач не міг видержати тої науки, яку вимагав Ніколай До, як його називали в Японії. Він відвідував синтоїстські храми, буддійські храми. Він спілкувався з духовними лідерами цієї країни. Він спілкувався з простими людьми, робив все для того, щоб вивчити цю країну. Він вивчав її історію і знав її краще, ніж пересічні японці. І тільки тоді, коли він в досконалості вивчив мову, в досконалості вивчив традицію, культуру, коли він зрозумів, чим живе Японія, тільки тоді він почав проповідувати Христа. І як от не дивно, першою людиною, яку йому вдалося похрестити, був самурай. Самурай, який прийшов його вбити. Тобто це була людина, яка дійсно служила імператору і вважала, що Ніколай Рівноапостольний бажає розвалити Японію і використовує для цього цю злу віру християнську. Він прийшов для нього, щоб його вбити. А святий Ніколай запропонував йому спочатку вислухати про християнство, а потім вже про нього судити. Цей самурай згодився, і ця проповідь настільки його вразила, що він прийняв християнство і прийняв хрещення. Дійсно, знаєте, дивні діла твої, Господі, і дійсно вражає, наскільки важливо знайти підход і до окремої людини, кожної окремої людини, і до цілої нації взагалі. І святому рівноапостольному Ніколаю це вдалося. За 50 років свого служіння в Японії, в цій країні, яка так вороже його прийняла спочатку, він заслужив такий авторитет, що його знали всі люди в цій країні практично. Навіть в час російсько-японської війни він був єдиним чужоземцем, який там зоставався і мав протекторіат самого імператора. Навіть після його смерті на могилі Ніколая До був вінець від самої імператорської сім'ї. А це був єдиний випадок в історії цієї країни, коли таку повагу дали простому чужинцю. Дійсно, за 50 років своїх трудів йому вдалося построїти величезний собор, побудувати близько 170 храмів, створити 260 общин, рукоположити близько 40 священнослужителів із місцевого населення, построїти семінарії, построїти духовні місії, школи милосердя. І саме головне, за цей час близько 40 тисяч японців стали християнами. Тобто людей зовсім іншої віри він привів до Христа. Це дійсно унікальний приклад любові до людей, тому що зробити це без неї, без терпіння, без смирення, без любові до людини неможливо. І це дійсно показує, наскільки великий і ревностний шлях він пройшов в послуху і в любві до людей. Навіть зараз в Японії його труди продовжуються, православ'я розвивається, там є православні громади, православні служителі, єпископи. І навіть пересічні японці, коли бачать православного священника, вони називають його Ніколаєм До. Тобто настільки велику вклад він залишив в історії цієї країни. Знаєте, для мене це дійсно великий приклад того, як нам потрібно поступати. Тобто, коли ми хочемо якійсь людині щось пояснити чи щось до неї донести, навіть якщо ми вважаємо, що ми праві, ми повинні спочатку вивчити життя цієї людини, вивчити її світосприйняття, вивчити її звички, її особливості характеру, будь то на приході, чи в сім'ї, чи десь на роботі, і тільки після того на її мові
намагатися донести їй те, що інакше вона, можливо, і не зможе почути. Але, добре, продовжимо далі. Да? І наступне моє питання до вас. Чи могли би ви розказати про країну, православна традиція якої для вас найбільш цікава? Ну, знаєте, це мова не зовсім про країну, а мова, скоріше, йде про частину країни. Це Греція, свята гора Афон, автономна частина грецької держави. Чому така відмінність? Тому що на святій горі Афон практично 6 століття нашої ери, тобто вже 1500 років, іде безперервна монашеська християнська традиція. Те, що було святими отцями перших віків християнства започатковано, Афон дбайливо зберіг і готовий передати тим, хто може прийняти це велике надбання. Знаєте, саме на Афоні існує отакий, якщо ми читаємо в стародавніх патеріках, існування послушання між послушником і святим старцем. Чому? Тому що там багато святих людей, святих старців, які наставляють багатьох людей. Саме на Афоні ми бачимо практику Ісусової молитви. Це те, що, ну, скажімо так, дбайливо передано нам проповідниками християнства перших часів. Саме на Афоні ми бачимо різні форми духовного подвигу. Це і монастирі, яких там є 20 общежительні, це і понад 300 різних скітів, общин, також там є отшельники. Тобто практично на Афоні представлено в тій або іншій мірі всі види православного подвигу. Розумієте? Тобто і там існує ціла традиція цього подвигу. Тому багато людей, ваш покірний слуга серед них, сприймає Афон як такий духовний орієнтир, духовний маяк, на який ми маємо орієнтуватися. Тобто чому? Тому що там воно перевірено на практиці. Є на Афоні багато таких теж цікавин. Наприклад, от дивіться, у нас в Києво-Печерській лаврі зібрана найбільша кількість святих мощей у світі, на Україні. Але на Афоні людей не ховають у могили. Тобто ховають, але не на тривалий час. Через 3 роки тіло виймають, моляться, щоб воно розклалося, а далі дивляться по кольору костей, як людина жила. Наприклад, якщо вона жила, вгодила Господу, то у неї кості мають такий янтарний колір. Якщо Господь її помилував, то вони мають такий білий колір. І знаєте, от будучи в Косниці, в Свято-Пантелеймонському монастирі, на Афоні, бачив, радий був бачити такі, наприклад, череп, де написано там послушник там Карпаторос. Знаєте, значить, і наші закарпатці, вони відзначилися там на Афоні, в тому ж самому Свято-Пантелеймонському монастирьові, вгодили Господу. Це надихає нас, закарпатців, теж на такі духовні подвиги. Є з кого брати приклад. От. Можна багато говорити про Афон, але дійсно, якщо от ви сказали, на кого дійсно, що мені більше подобається і на кого орієнтуватись, це все-таки свята гора Афон. Чому саме із-за цієї традиції надбання і за такої практики? От. Тому що у нас в нашій країні, ви знаєте, були перерви під час тоталітарного режиму, де коли було закрито багато храмів, монастирів, багато священнослужителів репресовано, а там все-таки негода обійшла святу гору Афон стороною. Ну, дійсно, це уділ Божої Матері. Да, і там, напевно, зібрано теж дуже багато православних людей різних національностей в одному місці. Знаєте, кажуть, що на Афоні ти можеш бачити успіхи або проблеми православ'я у кожній країні. Чому? Там є, наприклад, я б його сказав, східнослов'янський, це Пантелеймонівський монастир. Далі є монастир сербський Хіландар, болгарський Зограф, решта монастирів носять грецький характер. Але є ще багато скітів, наприклад, такий великий румунський Продром. От. Є скіти, де підв'язаються представники грузинської церкви і так далі. Тобто для нас це цікавий приклад. Цікавий приклад, де православ'я процвітає, я би сказав, у всьому його різноманітті. І ми бачимо багато святих людей, які проповідували там і несли християнство саме з Афону. Можете про них згадати? Ну, так, да, наприклад, знаєте,
Їх є багато. Але, наприклад, мене особисто захопила постать святого старця Йосифа Ісіхаста і його учнів. Чому? Знаєте, 6 років тому довелося читати книгу старця Єфрема Філофейського, він ще тоді жив, от представився буквально в грудні минулого року, в віці 91,5 рік. «Моя життя з старцем Йосипом». І от там, читаючи її, думав, в яких тяжких умовах люди подвізались на Афоні. Але коли вже сам був на місці, де подвізалася їхня община, то був щиро здивований. Чому? По-перше, попасти туди важко, в це місце, просто. Тільки по якимось, знаєте, стежкам. Але теж треба бути уважним, щоб не впасти, розумієте, в море, в пропасть велику. От. По-друге, далеко носити різні вантажі, будівельні матеріали і так далі. Але крім того, що вони робили ці мирські речі, вони ще й молились по 10-12 годин. Це так в них було мінімально. Крім того, вони молились Ісусову молитву постійно, коли не були на службі, і багато інших подвігів робили. І для нас, знаєте, от коли дивишся на його учнів, у цього старця Йосифа Ісіхаста, от його учень Єфрем Філофейський сам підняв монастир Філофей, а його учні ще 3 монастиря на Афоні. Ще 3 других учнів підняли, от як, наприклад, Йосиф Ватопецький, Йосиф Младший, підняв монастир Ватопед. Із 20 афонських монастирів, 7 монастирів підняли саме його учні. Я вже не говорю, що старець Єфрем Філофейський, між Єфрем Аризонський, утворив 19 монастирів в Сполучених Штатах і Канаді. Бачите, от що таке сила молитви, сила духа у святих людей. В одної людини, да? Скільки вона може зробити без богослов'я, без якихось знань, без освіти, але з молитвою, сутністю християнства, православ'я. Так, ви знаєте, старець Йосиф Ісіхас відмовлявся ставати священником. І так їм і не став, він був просто схімонахом. Коли йому казали, що отче, ну так, у вас немає там той ж самий вищої освіти, але ж ви відома людина, станьте священником, він каже, ні, чому, для цього є другі люди, а я буду займатися молитвою. Тобто, наскільки молитва стоїть на Афоні на першому місці? Так, дійсно, згадуючи про подвижників Афони, ми можемо сказати про Силуана Афонського, Парфірія Кавсоколєві та Паїсія Святогорця. Це дійсно ті люди, які, будучи там, далеко від світу, вплинули на православ'я у всьому світі. Але говорячи про них, ми можемо подумати, що тільки чоловіки несли цю проповідь в християнство, в світ. А я би хотів згадати про одну країну, дуже цікаву, дуже древню, православну країну, де проповідь християнства базувалася саме на святих жінках. І, можливо, це не випадково, тому що ми цю країну ще називаємо першим уділом Пресвятої Богородиці, тому що саме їй після жеребкування в апостольські часи прийшла місія там проповідувати. Ця країна по-древньому називається Іверія, в наш час це Грузія. Це дійсно одна із дуже цікавих православних країн, в якій традиція православ'я починається з перших віків християнства. Так ми знаємо, що перша свята жінка в Грузії – це була свята Сітонія. Людина блаженна, яка увірувала во Христа ще при його земному житті. Вона попросила свого брата принести якусь святиню від Месії. І той був в час, коли Христа розпинали. Йому вдалося купити у воїнів хітон Господін, який він привіз цій блаженній Сітонії. Коли вона до себе його прижала, то в той же час померла. Тобто з перших віків християнства вже є благословення православ'я християнства в цій землі. Вже масове крещення грузинів відбулося в 4 столітті. І це були плоди проповіді ще одної великої святої жінки, це святої равноапостольної Ніни, просвітительниці Грузії. Це була, як ми знаємо по переданню, родичка святого Георгія Побідоносця. Вона прийшла на це місце, щоб поклонитися хітону Господньому, і по вдохновінні Пресвятої Богородиці залишилася там назавжди. Вона проповідувала, молилася і мала таку силу молитви, що їй вдалося зцілити царицю Нану, яка теж стала християнкою. Після цього її чоловік, цар Міріам, теж прийняв християнство. І це призвело до того, що вже в той час Грузія мала православ'я як державну релігію, християнство як державну релігію. І в 326 році весь грузинський народ прийняв християнство. Після святої Ніни, просвітительниці Грузії, було багато православних християнських святих в Грузії, які
підтримували, розвивали християнство. Але найбільше розквіт Грузія отримала теж в правління святої жінки, цариці Тамари, яка укріпила її як просто державу, так і християнську державу з християнськими цінностями. Тобто ми бачимо, який милостивий Господь, інколи навіть через труди простих жінок, жінок святого життя, можна всю націю, весь народ привести до Христа, показати їм справжню любов. І навіть ми зараз відносимося до грузинів як до дуже православних людей, тому що знаємо, що 80% їх є православними християнами. І їхня віра, дуже вірна, дуже автентична і дуже, дуже цікава для нас. Не будемо довго на цьому заострятися, тому що, як бачимо, у нас вже закінчується час. Якщо можна, давайте на пару хвилин перескочимо на інший континент і поговоримо про те, яке християнство, наприклад, в африканських країнах. Скажу чому. Мені дуже колись вразило, як я побачив ікону, на якій всі постаті, Ісус Христос, Пресвята Богородиця, там, святі апостоли були темнокожими. Тобто, історично ми розуміємо, це неможливо. Але є народи, які настільки прийняли християнство, настільки полюбили його, що навіть святих вони малюють, зображають під себе, якби в образі свого народу. Якщо можна, буквально пару слів про те, як проповідано християнство в Африці. Ну, ви знаєте, Африка, вона неоднорідна. Є Північна Африка, де домінують арабські народи, і там проповідь православ'я та взагалі християнства, вона йде не то, що дуже важко, її просто забороняють, а багатьох, можна сказати, християн, навіть місцевих жителів, просто знищують, вбивають. Ми про це чули в Єгипті, в Центральній Африці, в Нігерії, в ряді інших країн. А зовсім інша ситуація в Східній, частково Західній, Центральній Африці, в Південній. Там для проповіді християнства, в Чорній Африці, кращі умови. І чому? Ну, місцеві уряди, знаєте, вони намагаються, вони кажуть так, що ми даємо вам землю, ви будуєте церкви, але ще нам побудуйте школи, наприклад, або госпіталі. Дійсно, воно грає свою роль. Чому? Тому що Африка – один з найбідніших регіонів світу. І для цих людей, знаєте, це не так, знаєте, що людину купили. Для них це вопрос виживання. Або жити, або ні. Там багато хвороб, там той же самий СНІД. Але православні африканці виявляють таку велику жадобу до Христа, що не бояться приймати хрещення в водоймах, де багато шкідливих москитів. От є такі москити, які попадають в тіло людини і викликають важкі хвороби. Але після хрещення жодна людина ще від них не захворіла. То такі чудеса Господь являє на даний момент в Африці. От. Те ж саме бачимо зараз в Африці вже власне африканських митрополитів, єпископів і так далі. Тобто проповідь християнства, а особливо православ'я, пускає там сильні корені. Ну і ще треба додати, що православні народи не приймали участь в колонізації Африки, от, не було там якихось від православних народів колоній, тому для африканців легше сприйняти саме православ'я. От. Ну, от вона йде динамічно доволі в Латинській Америці, ніколи про це не думав, і серед індіанців, і, до речі, індіанці теж на іконах зображають Ісуса Христа, Матір Божу, в їхньому національному вбранні. Хоча ми знаємо, що Ісус ходив в вбранні типовому для Близького Сходу 2000 років тому. Така, бачите, специфіка православ'я, але, на нашу думку, вона не заважає, а тільки розширює колорит такий от православ'я. Головне тут те, що люди приходять до Христа, знаходять справжню віру. А зовнішність – це, знаєте, вторинно. Дійсно, скільки народів, стільки традицій, стільки проповідей, стільки шляхів, щоби Господь для кожного знайшов свій підхід і свою проповідь. І ми дійсно могли би про це говорити ще дуже-дуже багато, тому що в кожному народу своя неповторна традиція, проповіді і богопочитання. І знаєте, можливо, нас, православних християн, в світі не так багато є. Да? Тобто ми знаємо, що це приблизно 3% від всіх людей цієї планети. Але мені здається, що це напоминає і нагадує нам як образ сходження благодатного вогню. Тобто ми знаємо, що в канун нашої Святої Пасхи в Єрусалимі, в храмі гробу Господнього, сходить благодатний вогонь. Він сходить тільки канонічному православному патріарху.
А в цей час кругом знаходяться дуже багато людей, сотні, тисячі різних вір, різних конфесій, різних віровчень. Я думаю, що через це Господь показує, що Він готовий об'єднати всіх людей біля себе, але справжню благодать Він подає тільки справжній Христовій православній істинній церкві. І ми повинні цим дуже дорожити. Знаєте, на завершення я би хотів згадати про те, як знов-таки наш владика розповідав цікаву історію про те, як один митрополит, який все життя служив в Лондоні, його благословили проповідувати православ'я в Африці. Тобто Лондон, Африка – це зовсім інші континенти, зовсім інші люди. І він, не розуміючи, як це може зробити, підійшов до старця Паїсія Святогорця і сказав, як це можливо. Старець Паїсій сказав, що це можливо, якщо ти навчишся п'ятьом добродітелам, які в тебе мають бути для того, щоб ця проповідь пройшла. І каже, перше – це любов. Друга – це любов. Третя – це любов. Четверта – це любов. І п'ята – це любов. Тобто настільки важлива любов, яка є основою для проповіді Христа. Знаєте, по суті, кожен із нас є проповідником. Ми проповідуємо своїм життям, своїми поступками, своїми справами там, де ми знаходимося, в своїх сім'ях, на роботах, можливо, серед друзів, своїх чи знайомих. І тому нам треба вчитися проповідувати один одного саме через любов. Тому що це найкраща проповідь, і ми, православні християни, повинні її нести в світ, яким би різнообразним він зараз не був. Дякую вам, отець Георгій, за нашу телепрограму. Думаю, вона була цікава для всіх нас. І думаю, ми ще зустрінемося в цій студії і поговоримо ще про щось. Спаси всіх Господі і Божого всім благословіння.